На своїй домашній арені кременчуцькі хокеїсти приймали Донбас в рамках фінальної серії чемпіонату плей-офф у Хайо Парімач. Відзначимо, що для обох команд це вже третя фінальна зустріч за 4 сезони. З перших секунд матчу гравці Донбасу створювали небезпечні гольові моменти біля воріт господарів поля. Голкіпер кременчужан В'ячеслав Новицький зробив чудовий сейв після блискучого китка Григорієва. А на третій хвилині донеччани пропустили шайбу. Кременчужани провели затяжну атаку і з першого ж китка закинули шайбу. Рахунок в матчі відкрив Дубінін. Ще через пару хвилин і форвард Кременчука Пукс скористався помилкою захисника Донбасу і закинув другу шайбу. Проте кременчужани не скидали обертів. На 14-й хвилині Донбас залишився в меншості і за хвилину Кременчук реалізував свою перевагу. Третю шайбу з льоту закинув Тютченко. На перерву команди пішли з рахунком 3-0. На початку другої 20-ти хвилинки Донбас провів заміну голкіпера Трифонова на Дяченка. А всередині періоду ініціативу гри перехопили гості. На 30-тій хвилині матчу хокеїсти Донбасу розіграли комбінацію. Туркін підставив свою ключку під кидок Пангігова Юдашева, від якої шайба влетіла у ворота містян. Таким чином суперники пішли на перерву з рахунком 3-1. Сценарій атак другої 20-ти хвилинки продовжився в третій. Все почалося з небезпечного моменту ляльки та закінчилося двома шайбами Донбасу. Спочатку своїм китком в дальній кут Журавльов скоротив рахунок до мінімуму – 3-2. А вже через хвилину Костіков зробив його рівним. Далі на майданчику тривала рівна боротьба на високих швидкостях. Обидві команди могли забити гол, але на 58-й хвилині лялька здійснив сольний прохід і закинув шайбу. Проте кременчуцька команда не хотіла поступатися і проявила характер. За 6 секунд до кінця третього періоду закинула шайбу у ворота донеччан, тим самим зрівнявши рахунок та перевели гру в овертайм. За кременчужан відзначився Дмитро Созонов. В овертаймі сильнішими виявилися гості. У першій же своїй атаці Донбас забив переможну шайбу. З передачі Карпенка відзначився капітан донеччан Захаров. Отже, перший фінальний матч у Хайо Парімач між Кременчуком та Донбас завершився перемогою донецької команди в овертайм 4-5, які повели у серії 1-0. Після гри головний тренер Донбасу Сергій Вітер поділився враженнями від протистояння. Ребята молодці, забрали гру. Хоч багато ребят не грає на такій маленькій поляні, треба було чуть привикнути. Ну, звісно, поответственні, додали в відповідальності, забили, було тяжело. Це іспитання свого роду. Ми гру забрали, молодці. А ось Олександр Савицький зазначає, що гарний хокей кременчуцька команда показувала у першій 20-й хвилинці. Відзначимо, що вперше за тривалий час ворота кременчужан захищав В'ячеслав Новицький. Перша гра фіналу проіграли, звісно, ребятам завжди говоримо, і вони це, в принципі, знають, що гра длиться 60 минут, ми, в принципі, неплохо виглядали першу 20 минутку, потім вторую, третю провалили і, ну, хорошо хоч проявили характер, що в кінці зрівняли. Якась успокоєність вийшла у наших крайніх нападаючих, безобразно виглядали, хоча ми, ну, я два періоди говорив, що треба робити. Плюс ще, звісно, в обороні допускали вольності, тому такий результат. Другий поєдинок фіналу відбудеться вже 9 жовтня о 18:30 на арені «Айсберг». Нагадаємо, що фінальна серія продовжиться до 4 перемог однієї з команд. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.